На виступ. Понятно, идите. Пропускай. Мы у двух. Пропускай. А, у трех, у трех. Да-да-да, вот у трех. Перепустку на сцену. Вот інфоцентр здесь. Вот, туда? Вот, кто, кто, кто? Вот там є девочка. Да. Расскажите, кто инфоцентр? И вы инфоцентр. Нам треба перепустку на сцену. Три години постояли, замерзли. Три години. Людина, яка вже три рази виступала. Правозахисниця. Ідіть, будь ласка. Місце. Хто нам там потрібен? Я не знаю, хто, але просто поясніть, що вам потрібно. Нам сказали, в інфоцентр треба. Так, в інфоцентрі не дають перепустку. Да? У нас немає, у нас саме що. Прес-центр. От, нам сказали прес-центр. Прес-центр підняти. Та як же пропуск? Нам сказали там пропуск взяти. Пропуск, ну, пресу, будь ласка. Я ось вважаю, що не можу одну пустити. Ні, у неї є, у неї є ось перепуск, а у вас немає. Я можу її одну пустити. Вона візьме. Мені перепуску треба виступити на сцену. На сцені. Там за сценою теж є штаб. Ну от вони нам сказали, іди сюди. Нам не дасть. Нам взяти отаку перепуску на сцені. Хтось, ви з преси, да? Так. От подимайтеся, один чоловік, от, тільки по одному документу, один чоловік. Може, тільки по пропускам. Ну, іди, не візьми. Візьміть, скажіть. Ну, звісно, ну, чому? Я не збираюсь виступати. Ця людина, вона має повідомити, за що. У двох. Толпа туди не йде. Так, а це не з нами, це не з нами, а це обов'язково. Ось, да, це... ось у трьох, все. Ось, ось, ось. Іду, іду. Я у себя. Нам сказали перепуску взяти на сцену. Так вони ніякі проблеми. Де, куди? А де прес-центр? Наліво і направо. Іду, іду, іду. Це 10 разів була, назад поскакала. А ось і ця жіночка. Ну, саме ж. Ніна, ти записуєш? А ті кажуть, що йдіть на верхню річ перепуск. Так. Тим більше людина виступала три рази чи чотири. Якщо люди не... На сцену не пускають і цілу годину... Ми, до речі, я вже п'ятий раз приходжу. Ще раз. Ми займаємося процентом. Дівчата, ви чуєте, що вам говорять? Ну, слухай, хто? Значить, нам вже цілу годину... Ми вже, чесно кажучи, я п'ятий раз приходжу сюди, і нам п'ятий раз говорять, що все вирішується на сцені. Зараз нам цілу годину, я їм говорю, що... Ви не даєте таких перепусток, а вони мені говорять, що ви даєте такі перепустки. Ні, ви вирішили перевірити. Ми даємо перепустки для робочих. Добре, а хто, може у вас інша якась є? Так? Може інфоцентр якийсь є? Чи інший якийсь центр у вас є? От є від... Є звернення громадян, це пошує, так. Потім, якщо інфоцентр, без телефону, будь ласка. Все, що ми можемо допомогти. А ми замикаємося, що він є. Хто, хто там? Де інформаційний? Це
ще погано може. Я вам можу продиктувати. 066 569 11 11 04 03. Похоже, що просто нас не пускають, та й все. І там же ж нема. Нам говорять, от якщо 2000 людей почне проситися на виступ, ніхто а там взагалі нікого нема. Ми у двох-трьох, ну я просто що хочу заснять. Це правозахисниця пояснює дуже важливі правові питання, а зараз у нас на Майдані іде організація національних зборів, а це протиправна дія. Ми все розуміємо, але от у нас є ділянка роботи, і ми за неї відповідаємо. Це ну так, ну говорять, що прес-центр буде надавати таку можливість виступити. Чекаємо. Дівчатка, вони нам так сказала охорона. Узгодьте це питання по своїм структурам. Узгодьте, будь ласка. Нам охорона це сцени і звернення громадян вони записують, бажаючих виступити на сцені. Зараз спробуємо, вирішимо. Подожди, чого ви кричите, дівчатка? Ну ви ж просто спочатку сказала, що ви не даєте. Ми відповідаємо, ми мовчаємо. Ладно, ну, зараз ще запитає, нам все одно. І ще у дівчини зауваження. Вона не хоче, щоб вони, ви її знімали, тому ви не маєте права навіть відео викладати. Ні. Вона волонтер. Вона волонтер. Значить, вона має знати про те, що тут працює преса. І відкрита для всіх сил. Так. Преса, вона не проводить брифінги. Ну, наприклад. Вона займається акредитацією. Вона не є публічною особою. Вона не є публічною особою, тому вона попросила Уляну. Послухайте, Уляна попросила її. Ми не знімали. Якщо там десь кадр попала, її не знімати. Ми її не знімали. Ми знімали тільки, якщо там десь мількнуло, то це не... Є складна палатка. І порубі. Глянь, які в залі нічого не знають. Здесь громадські організації немає. Ми просто всі волонтери. Всі. Всі, хто здесь працює. В штабі це все волонтери. Ніяких громадських, ніяких прийомних депутатів здесь немає. Вони всі... Ходить на вулиці, около це не включили вже. У мене сьогодні телефон виключили. Да? Заплатила, Діма сьогодні повинен зайти. Тепер все, порубій. Вот, ищите порубія. Он займається порубія, ищите. А коли він буде, то он не докладе. Тут стало хорошо. Он не вийшла. Чим вони відрізняються? Зараз з ким вони воюють? Чим вони відрізняються? Та нічим. Що вони мали на увазі тут? Журналісти? Так. Давайте так. Ми добре прийшли. Ви в маю ще прийшли. Чого ви в маю не прийшли? Ні, так я міняю свій об'єм роботи, я виконую те, що... Новогодні ёлки – це теж дуже важливо. Ви класний журналіст, я горжусь такими журналістами, як ви. Продовжуйте далі. У нас інформація, загляніть на сайт і посмотрите, хто працює в місті, виконує задачі якоїсь установки. А у нас ми від общественності знімаємо достатньо мікрорайону Комсомольський в Дніпровському районі. Ми ніяка структура любителі якогось окремого направлення, ми взагалі відстоюємо свої права. А які права? За що ви ратуєте? Права собственників. Национального богатства и возрождения территориальной громады. Как собственно? Про национальное богатство это вообще ни о чем. Вот про территориальные громады, то есть про местное самоуправление можем поговорить. Очень даже, очень даже здорово. Такая это является первоосновой, это экономические вопросы. Так, одну секундочку. Ну вы разумеете, что я посередине вас на сцену не приведу. Вас ніхто не проведе звідси. Ви заповнюєте бланк. Це є формальність. Там приходить людина зі сцени, забирає це все, що люди написали, і вони вже обирають. Хто піде туди, ми вже не маємо ніякого. Хто це ж вас? Вітаю. Це людина, яка знаходиться.
це безпосереднє насилля. Він кожен день підходить, він підходив сьогодні зранку, зібрався. А бере, видає? Ви сказали, що бере, що видає. А ви говорите, що він танець. Вам на перепуск на сцену? Вам на перепуск на сцену? Чтобы... Да, конечно. Я еще раз. Пропуск на выступление. А кто решает, кто, кому выступать, кого нет? Спасибо. Ви пишете заяву, указуєте мені. От, ви там, наприклад, такий тобу, наприклад. Ну, коротше, ми вже все зрозуміли. Не скажіть, будь ласка, чи видаєте ви перепустки? Ми що нас послали за перепустки. Нам цього й треба було, що ви не видаєте перепустки. А не хто тут? Ну, це велика брехня, що перепустки видають на другому поверсі. Все, дякую. Ти на що ліпиш сюди? Знаєш, мені, чесно кажучи,